Я подумав, що це треш. Але зараз у нас не тиша, ми починаємо не з нуля, а з глибокого мінусу. Музею розбудити людей, їхні душі. Чому? Воно таке політичне. Іміджова криза взагалі. А мені цікаво, а хто наді мною нависатиме? А нам було цікава сирійська війна? Якої б якості це не був продукт, він нам не потрібний. Як це так він має? Нічого він не має. Давай більше позитива все-таки. Дайте гроші і від***ться. Та ти що? Вітаю вас на YouTube-каналі CBN. Мене звати Вадим Мурований. Розпочинаємо сьогодні новий проєкт, який я дуже нескромно вирішив так і назвати «Мурований лів», тому що я намагатимуся колись почати робити цю програму в прямому ефірі. І думаю, що врешті це має якось зайти, сподобатися і мені, і гостям, і глядачам нашого YouTube-каналу. Як завжди, прошу вас про ваші відгуки на те, що ви побачите сьогодні, буду чекати. Днями сталася абсолютно непересічна подія. У мене було кілька тем для того, щоб почати, ну, для прем'єрного випуску програми. Але днями сталася така подія, яка, я зрозумів, що тільки з неї треба починати. Я маю на увазі те, як взяли на хабарі не кого-небудь просто так, а директора театру. Хабар за працевлаштування. Я думаю, що всі і досі в шоці від того, що сталося. Ми довго ще будемо над цим думати. Я позвав сьогодні в студію для того, щоб поговорити про це. Людей, які слідкують за не тільки за цією ситуацією, знають ситуацію в театральному житті всієї країни, мають свій досвід, мають бекграунд і мають дуже багато, ну, велике коло контактів в театральному середовищі. Тому мій друг Сергій Компанієць, якого ви раніше вже багато разів бачили в цій студії, який проводив у нас театральні фестивалі «Кропфест» і «Вересневі самоцвіти» ювілейні. І людина, яка недавно з'явилася в нашому місті, але вже добре знана, і я думаю, що своїм якраз досвідом нам допоможе, можливо, справитися із цією ситуацією. Анатолій Левченко, який свого часу керував, в тому числі, Маріупольським театром, який в той час був обласним Донецьким, вже правильно, mm-hmm. Тоді, який має свій незалежний театр «Тере Інкогніта», який називається «Свій театр для своїх». Людина, яка в тому числі за свої проукраїнські погляди і театральну діяльність пробула в полоні майже рік. І я думаю, що от і Сергій Васильович, як людина, яка там брала участь в тому числі на посаду директора театру імені Кропивницького, нашого театру «Корифеїв», я думаю, що і ти багато думав про театр, і якісь концепти, і ну, ви просто живете в цій театральній парадигмі, і один, і інший. І тому, скажіть мені, будь ласка, яка у вас, от коли ви знали цю новину, що перше вам стало на думку? Як ви це назвали? Яким, вибачаюся, або словом, або ще щось? Що це по-вашому було, Сергій? Ну, чесно кажучи, я вже начебто привик до якихось таких наших потрясінь театральних і скандалів, але ну, навіть на фоні там всеукраїнському це для мене така подія непересічна, в тому плані, що я дізнався про це з дзвінка з Києва. Мені зателефонували люди, які в журі премії «Гра», вони займаються театром, і кажуть, у вас там таке сталося, якщо я поки ще не бачив цієї новини, там зараз трошки зайнятий. І після цього мені там протягом дня зателефонували 4 людини із питанням, що там відбувається в вашому театрі «Корифеїв». Ну, тому що насправді там якісь такі ну, скандальні моменти, пов'язані з фінансами, вони там ну, з'являлися інколи, там, і в тому ж Києві там було, але не настільки, щоб, знаєте, як кажуть, приймали директора театра і виносили там якісь вироки там, і так далі. Це... Анатолій Миколаївич, ви що подумали? Знаєте, я не здивувався, тому що колега брав участь в конкурсі, я знаю, на посаду директора. Я брав участь буквально в листопаді 23-го на посади дві. Там посади були вакантні, головний режисер. Начебто в мене з CV, тобто резюме все в порядку.
я бачив, як це ганебно було порушено закон. Я звернувся до директора письмово, що надайте мені документи, протокол. Пішов голова комісії. Ну, тобто там низка була таких величезних порушень, скажімо. І тому, коли так само, як колега, мені теж зателефонували з іншого міста і сказали, що у вас там відбувається. Я відкрив інтернет і сказав, о Боже мій. Ну так, тобто я не здивувався, що я переконався вже, що вже конкретно про цю людину, кажу, не про посаду, що для нього, ну, закон дійшло. Я подумав, що це треш. Ну, так, щоб не матюкатися в ефірі, хоча ми ж всі розуміємо, які слова, якими словами можна це все назвати. Я єдине зрозумів, от, що оця вся багаторічна епопея навколо театру Кропивницького, вона вже вийшла за межі політики, вона давно вже за межами мистецтва, вона давно за межами якогось здорового глузду, якихось людських стосунків, кодексу законів про працю. Да? Ну, там все якось, ну, поза межами. Але оце дійсно. Ну, хабар, у нас до цього навіть губернатора взяли на хабарі, вірніше, у нього там знайшли гроші в кабінеті. Ну, ми продовжуємо якось пробивати дно в різних сферах, але за працевлаштування. Так? Потім ми виявляється, що це ж не за зарплату ж свою якихось, ну, там, співробітників театру, або акторів, або навіть режисера. Ну, ні за яку зарплату, або це вона має бути космічною, щоб я там вивалив якусь, ну, якогось хабара. Це ж мені хтось має гарантувати, що я там 5 років пропрацюю з отакою зарплатою, я там матиму з цього якийсь зиск, преференції і так далі. От дивіться. Ми розуміємо зараз, 4 роки не міг відбутися конкурс. Хто зараз в це захоче зануритися, хто в це зараз захоче піти? От у мене виникло питання до вас обох, отаке. От скажіть, гіпотетично, дзвонять вам не з іншого міста, щоб запитати, що там у вас відбувається, а дзвонять з якогось уявного, там, ну, умовного Міністерства культури і кажуть, там, Сергій Васильович, ми вирішили, що тільки ви можете, там, наприклад, допомогти. От скажіть мені, і до вас питання, я, ну, просто Сергія почав, тому, от які б були ваші умови, що б ви сказали, так, я готовий, але, от, ну, що це має бути? Давайте виходити з того, що директор театру – це найманий менеджер підприємства. Але ж він директор театру – тире художній керівник. Так. Але я про те, що це найманий працівник. І мені здається, що буде досить дивна ситуація, коли людина, яка йде на конкурс, йде працевлаштовуватися, починає з того, що ставить якісь умови. Мені здається, що це може бути прохання про там співпрацю, про якусь взаємодію в такому плані. Але не якісь умови прям конкретні. Але я розумію, в чому суть твого запитання, в чому. І я тобі хочу відповісти далі про ту сторону питання, яку ти маєшся задати. Мені здається, що обласна влада сама по собі повинна визначитися з запитом, кого вона бачить в ролі керівника театру. Хто ця людина? Це, так би мовити, смотрящий за театром? Чи це кризовий менеджер, який приходить виправляти ту ситуацію, яка на сьогодні склалася в театрі? І відносно цього запиту вже тоді, якщо вони визначаться, у нас зникають будь-які різнобіжності, і тоді у нас людина знає, які задачі стоять перед ним, які цілі і які умови для виконання цих задач. Ну, ти маєш на увазі, що тобі мають сказати, Сергій Васильович, нам потрібен кризовий менеджер, так? І ти, да. Або нам потрібен художній керівник, і ти будеш думати, так? Я зрозумів хід думки. Анатолій Миколаївич, що? Ну, по-перше, дивіться, я наївна людина, я кажу про закон. За законом ти сказав Міністерство культури. Міністерство культури жодних відношень до Кропивницького театру немає. Тому що Міністерство культури конкретно підпорядковується національні театри. Да? Там скільки у нас? 3, 4, 5.
і національні заклади цирк, оперета. Там. Це місцевого рівня підпорядкування. Друге, є конкурс, де всі ці умови, про які ти сказав, вони і прописуються. Більше того, за законом орган управління, тобто обласна рада, вона має право дописати якийсь специфічний про те, що колега сказав, що от так у нас оце нормально, але нам ще потрібно, ми визначили, що в цьому театрі така-то біда або такі-то проблеми таке, що обов'язково це, ну я не знаю, в нас погано співають актори, тому художній керівник має бути з оперною освітою, скажімо, там, чи з музичною, обов'язково, і таке інше. Тобто це прописано. Справа в іншому, що ці конкурси відбуваються, на жаль, не тільки. Там, де порядна структура, там нормально, цей закон спрацьовує. А там, де непорядні відносини, і ми знаємо, як цей конкурс відбувався по пану Корнієнку. Він відбувався так само з порушенням. Я вже мовчу, що ти сказав, що от завтра пропонують мені або колезі. Там є директор, який судиться. Ну, це... Да, це інша якби, проблема цього питання. Але низка, ну я ж розумію, до чого ти задаєш питання. Низка одне порушення породжує інше. Інше, інше і інше. І це вже от такий от, клубочок, який ну, його ніхто не намагається розплутати. Так, оце наступне моє питання. Ну, припустімо. От просто я все, про що ми кажемо сьогодні, це гіпотетично. Ну, звичайно. От гіпотетично. Ти зголосився очолити театр. Що ти будеш раз, два, три? От я не розумію, як з цієї прірви вибратися, як оці репутаційні ризики, як дивитися в очі людям, як поговорити з тими акторами, які там в всьому цьому перебувають не один рік. Як того глядача, якого і так мало того глядача, як його, що з ним? Що б ти робив, скажімо? Ну, мені здається, що будь-який кризовий менеджер починає з того, що він аналізує ситуацію, яка склалася, і формує команду. Без формування команди нічого неможливо. Ну, я наведу успішний кейс Макса Голенка в театрі Заньковецької у Львові. Він починав там зміни саме з формування команди, яка йому допомагала ці зміни робити. Це по-перше. Ну, по-друге, це, безумовно, фінанси, репертуар. На жаль, у нас така склалася останнім часом ситуація, що нам особливо нема чим похвалитися в цьому плані. І там є великий простір для роботи, скажімо так. Потрібно визначитися з проблемними напрямками і закривати ці проблемні напрямки. На сьогоднішній день одним із таких проблемних напрямків я бачу оту кризу, з якої ми почали. Це іміджова криза взагалі театру Корифеїв. І вона складалася, ця криза, там протягом останніх років. Ми в глибокій іміджовій кризі першого українського театру. Я би так це визначив. Антон Миколаївич. Ну, майже так само, але можу конкретизувати як практикуючий режисер. Ну, по-перше, безумовно, це той випадок, і закон дозволяє. Тут потрібно, щоб художній керівник директор розумів, що йому потрібен головний режисер. Без цієї одиниці цей театр нічого не зробить. Більше того, там і вакантні посади, і ще один режисер, і ще один, як їх називають на жаргоні, черговий режисер. Тобто команда хоча б з трьох режисерів головного і цього штатних. Я розумію, фінансові питання і таке інше, і їх треба вирішувати. Бо зарплатня там академічної надбавки немає, таке інше. Друге, моє улюблене, жоден вітер не буде попутний човну, якщо його капітан не знає, куди він прямує. Якщо не визначити напрямок, і ми бачимо ці шкільні помилки, шкільні, ну, людина, знову ж таки, це окрема штука, ну, на конкурсі розглядається, написано, як це розглядається. Скільки в людини вистав було, Бог з ним, що ніхто не спитав, а який досвід господарчої діяльності. Ну, 3-4 вистави, ну, це не серйозно, розумієте, досвіду немає в людини. Далі, закон дозволяє, цей директор, художній керівник, прийшов і каже, я буду робити європейську драматургію, будь ласка. Якщо це не суперечить чомусь, він робить це. Да? А я буду піднімати ні, музично-драматичний театр. Будь ласка. Ну, треба визначитися. Концепт, що? Ви маєте. Концепцію, звичайно.
Ми чули на конкурсі, на посаді людини казали, я буду боротися з шарованщиною в цьому театрі. Да? Розпочав з радянського мультику. Да? А потім поряд дві п'єси, один набірка, літмонтаж в Радянському Союзі це називалося. Знаєте, один актор мені сказав, що це все нагадує поганий музей, де вас водять від стенду до стенду. Бо я бачив уривки відео, да? Тобто середина вистави не змінить. Люди грають, я це, знаєте, у мене такий жаргонний вислів, як в театрі Франкани грали в 62-му році. Оце, да? Тобто концептуальні напрямки в цьому, в цьому, в цьому. Тоді з'являється інший. Не будеш лікувати. І далі останнє, ну так, я поспіхом, да? Репертуар раз, напрямок два, концепція, трупа три. Якщо трупі не сказати, і вона не унікальна в цьому від багатьох провінційних театрів України, якщо людина не визнає себе хворою, вона не буде лікуватися. Будь-яка вистава ставиться гарно, надзвичайно. Ну, я як можу спостерігаю там за сайтом театру, фізбуку. Все надзвичайно. Ну, все надзвичайно. А відкриваю, як нормальна людина, як іде продажа квітків, а ніяк не йде. Да? Тобто, і чого розпочали? З зовнішніх штучок. Ми Інстаграм, ми всі вистави перешестили, відосики зробили гарні, таке інше. Але це знову ж таки, ну я знаю, що кричали шароварні вистави. Це все вистави попередніх років, того ж самого Курмана, якого тепер чомусь проклинаєте. Тобто, а що ви нового зробили? Півроку, можна вже говорити про попередні результати. Півроку. Я добавлю буквально кілька слів ще. Взагалі, мені здається, що починати треба з того, що виходити з притомності. Коли людина заявляє про співпрацю з режисерами європейського рівня, то я хочу сказати, що режисери європейського рівня розписані роботи на 5 років вперед. І це люди досить загружені роботою. Це по-перше. По-друге, це люди, які звикли вже працювати з формою театральною. Нам потрібно працювати з акторами. У нас ситуація така, що нам потрібні режисери, які будуть виходити з природи наших акторів, розкривати її, вміють працювати з акторським складом. А потім уже оці всі європейські якісь форми там і так далі. Слухайте, а я здивований, що ніхто з вас не сказав про взаємини з владою. От ніхто. А ну, мені здається, що от тут ключова проблема. Вадим, тому що я ж з цього почав. Ні, я маю на увазі, дивися, от з чого би, якби ти починав, або якби тебе запрошували, да? А мені цікаво, а хто наді мною нависатиме там і розповідатиме, а що тобі робити, а що тобі не робити? Як про це нам розказують багато, ну, друзів вже багато у нас. От мені, чому воно таке політичне? Чому воно таке важливе? Хоча нам здається, от нам, містянам, так? Мені хочеться просто розуміти, що у нас класний театр. Я вже не кажу про оці отакий завищений якісь очікування, бо над нами висить оцей театр корифеїв. Значить, це щось таке. Знаєш, на мене багато після однієї з наших програм, на мене багато ображалися люди, бо вони відчувають, що я якось там кипкую. Я не кипкую з цього. Але, крім оцього, знаєте, ну, театр має робити свою справу. Ну, власне кажучи, мені б здавалося, що будь-яка влада з'явилася людина, яка там підібрала команду, дала концепцію, виграла конкурс, дайте гроші і від'їбіться. Ну, наприклад, може бути така, от з цього може можливо почати. Чи чому воно таке заполітизоване? Що там так владі потрібно в цьому театрі? Ладно, там він впливав на вибори. Ладно б там були якісь скажені фінансові потоки. Ладно б там воно дійсно, ну, чи що вони від цього намагаються від цього здобути? От скажіть мені. Знаєте, в мене уява така, що нічого насправді. Тому що ця хвороба пішла зі столиці свого часу, і, знаєте, це як грип. Воно передається, передається, передається. Театр має виконувати ті функції, які йому властиві, і більше ніяких. Оте слово, яке ми запікали тільки що, да? Правильно, так люди мають у владі розуміти, що, по-перше, вони, мені це слово не подобається, ми не кріпаки. Це не влада, а це наймані люди. Вони цього не розуміють. По-друге, вас таке буде весь час відбуватися, поки вас не знімуть.
За те, що ви знущаєтесь над мистецтвом. Мистецтво вільне і нікому нічого не зобов'язане. Менеджер прийшов на першому конкурсі, він має, цього не було сказано. Правильно колега сказав, у мене буде Уривський, у мене буде той, у мене буде... Ну, я можу сказати, а у мене Петербург приїде, сказати можна будь-що. Де плани і хто може вимагати їх виконання? Ніхто і ніде і нічого. Тому влада, якщо ті люди, які уповноважені це вирішувати, якщо вони не зрозуміють, що європейський поклик, європейський шлях – це не просто красиві слова, а це отут от робиться. Да? От правильно ти сказав, да? Я можу понервувати і сказати якесь слово. Це нормальний європейський шлях. Там включать звучок, який пік виглядає. Да? Це теж багато людей не розуміє. Як це можна? Можна. Якщо це в межах закону, робить це. От і все. А які ще можуть відносини? Так я скажу тобі, як людина, яка прийшла, за місяць в листопаді, після того, як він прийшов, він оголосив конкурс. Не за законом. Я подав заяву, у мене відділ кадрів, яку нового поставив. Вона зразу питає, а ви з директором узгоджували, що ви заяву подаєте? Я говорю, а де це написано, що я це маю узгоджувати? Як? Ну, поговорити треба. Ну, я приходив до нього, ми спілкувалися, я сказав, буде конкурс, буду подаватися. А, ну. І я чекаю на прохідні, і спускається директор, який не був присутній на конкурсі. В нього режисер прийшов, в нього актор, він не був там присутній. Він виходить і каже, ну, Анатолій Михайлович, так не можна. Відносини з владою, скажи мені. От мені здається, що вони ж все оце замутили, що тут, ну, театр, ну, ні до чого тут. Абсолютно. Я насправді, там одне з перших речень в мене було про те, що сама обласна влада повинна визначити, що вона хоче від театру і від керівництва театру. І це починається там. А взагалі, то ми зараз маємо якийсь, знаєш, таке мічурінське совокуплення радянського театру, репертуарного, із якимись новими формами. Ми хочемо туди внести європейські якісь форми. Так, в Німеччині у вас проходить ярмарок просто театральний, де приходить директор театру і набирає собі на кожен рік головного там режисера під конкретну постановку, конкретну драматурга і так далі. І в нього є план на рік, який він повинен виконати, тому що в нього є фінансові зобов'язання якісь там і так далі. От добре, що ти сказав, що він як на ринку, так? Ну, у нас те, що ти кажеш, мічурінські оці речі, там схрещування. От вам не здається, що відношення у влади до театру як до якоїсь, як до структурного підрозділу, який треба, ми вам даємо гроші, тому ви нам повинні оце. Ну, я навіть не хочу згадувати там, ну, що там у нас в різних там масових заходах беруть участь актори в костюмах, щось там, якісь речі проводяться. От буквально недавно була абсолютно контроверсійна подія, коли там відбувалося те, що вони назвали на своєму сайті святкування, і тут всі волонтери, активісти, ай, ви під час війни щось там потім повиправлялися, але, ну, от якесь, ну, те, що не є театром, ну, начебто театром не є. Якщо б ми все це перевели, ну, до питання там монетизації, так, комерційної доцільності якоїсь діяльності, то чи не сталося б такого, що в такому випадку театр взагалі не виживе? А якщо влада його має фінансувати і депутати там піднімають на сесії руку, скільки дати? 20 мільйонів чи 10, чи 100 мільйонів? То вони на це і хочуть впливати таким чином? І тоді треба своя людина там, а не просто людина, яка виграла конкурс? Ну, насправді трошки не так діло з фінансами. Ніяка рада не надає грошей. Вони визначені штатним розкладом, державою, посадовими інструкціями, першої категорії акторів. Це все визначені держави. Менше сплачувати немає. Облрада – розпорядник цих державних коштів. Це по-перше. По-друге, завжди дивуються, в статуті будь-якого державного українського театру записано, театр не має на меті заробляння грошей. І оце така штука, знаєте, як це так він має? Нічого він не має. Ви забуваєте, що він покликаний для того, щоб музею розбудити людей, їхні душі.
А ми думаємо так, а на цю виставу підуть? Це інший, це ганебний шлях, це неправильний шлях. Не будемо казати, є національний театр, в них свої статути такі, ну там, вибачте, якщо в театрі Кропивницького 20 мільйонів чи 25 на рік бюджет, то в театрі Франка, там, вибачте, під мільярд. Це інші справи, ну там штатні одиниці, інші і таке інше. Тобто оце головне. Що, тому я і не знаю, що, чим може бути зацікавлена влада, окрім того, щоб мати в місті, в області порядний театр, який презентує. Слухайте, театр не їздить на фестивалі, театр не бере участь в грантових якихось штуках. Ну, їх є кілька речей. Не роблять якісь там свої меседжі. Зараз така кількість страшенна. От в мене, як ти сказав, свій театр для своїх, да? Ну, я сплю по 3 години в добу зараз, бо йде грантовий сезон. Я не знаю, за що хапатися. Бо отакий грант, отакий, отакий, отакий. Тут організаційний, тут можна виставку зробити. Це. Нічого цього не робиться. А гроші, ну, знаєте, от, це я знаю те, що знають всі, да? Висунуто звинувачення, вирішує, звичайно, суд. Ну, там же сказано, що? Там же не просто, що висунуто звинувачення, що на хабарі при отриманні другого, так би мовити, транша. А що, ну, це офіційне було повідомлення, що це гроші не за посаду, ти правильно сказав, а за те, щоб зайняти посаду, на яку розповсюджується бронь. Ну, бронь розповсюджується на 50% посаду будь-якому колективі, навіть критичної інфраструктури, які підлягають бронюванню. Це 50%. То це що треба почекати? Значить, це спеціально створені якісь посади, бо бронюється не посада, а людина конкретно. От я Якщо казати конкретно про цей театр, то я вам скажу, я не знаю, наскільки вони зараз виправили. Ну, знаю, що це запрошені режисери, тобто на контракт раз і пішов. Там немає, ти кажеш. Наскільки я знаю, це якийсь там IT чи MMS-менеджер там був потрібен. От начебто з'явився завліт. Немає головного режисера, режисера-постановщика жодного, головного художника, художника-постановника. Там нікого немає з верхньої ланки. А ті, я знаю, що хто прийшов на ці посади, вони не відповідають законові, бо він чітко розписує, який рівень освіти має бути, і таке інше, і таке. Ну так, зважаючи на ті репутаційні ризики та на ту прірву, в яку зараз все це потрапило таким чином, коли ж тоді з'являться і під кого? Що треба сказати якійсь людині, яка прийде з своїм ім'ям, закриє все це, скаже, порве на собі тільняшку і скаже, я готовий. От що треба? Що він може запропонувати? Що він має запропонувати? Я ж до чого? Як це все вирвати? Або так як у всіх інших успішних театрах, в тому числі ми зараз не беремо національні театри, там у нас є успішні театри, обласні драматичні театри. Подивись на цей кейс того, що Юліанич робить в Ніненському театрі. Ну, нормально, там вся налагоджена робота, людина виграла 4 премії «Гра» минулого року там, із виставою, залучає там режисерів, драматургів і так далі. Тільки творчістю ти можеш назвати. Творчістю? Так це головне. Це про те, що вже було сказано, що в уста там прописано. Я звернув на це увагу, я, до речі, про це не знав, коли йшов на конкурс, і там чорним по білому написано, не має заробляти кошти. Немає такої держава. Задачі, на меті, взагалі. Да. Це для мене, наприклад, було досить дивно, тому що я людина, яка займається бізнесом і так далі, і мені бізнесовася сторона діла завжди мене цікавила, і я її вважав важливою. Але ні, в театрі на першому місці зовсім інші задачі стоять. Ну тоді, якщо ми комерційну складову як показник там успішності не приймаємо, то тоді, ну добре. Скажіть, будь ласка, як по-вашому, як зараз на що позвати глядача? От його позвати на класику, так? У нас театр корифеїв все ж таки. Його позвати на якісь абсолютно такі новаторські речі, про які ти кажеш, так? Бо прориви якісь роблять. Люди-новатори, на це треба, по-перше, зважитися. По-друге, розуміти, що твоя цільова аудиторія або це зрозуміє, піде, і тебе підтримують, в тому числі твої ж там, як би вони казали, що вони не роботодавці, але вони роботодавці. Ну, я маю на увазі. А що це ви там зробили? Там? Орган управління це в законі називається. Ні, розумієш, тут яка штука? По-перше, неправильно ти кажеш, не ставить на меті держава перед театром заробляння грошей. Як це? Показник квитків абсолютно важливий.
чи потрібний той важливий, театр. Важливий, але невирішальний. Неважливо, скільки коштує той квиток. 5 гривень чи 500. Важливо, скільки ті глядачі на цій виставі. А якщо це за півроку отак впало, вибачте, я кажу, ну, те, що я бачу. Це просто відкривається сайт, де продаються квитки. І я бачу, що було, скажімо, влітку чи навесні 23-го року, і що зараз. Ну, це прірва. І актори, у мене там є знакомі, я не буду закривати, там мій кум працює. От, заслужений артист. А, це перше. По-друге, нащо театрові гроші? Оскільки, це мало хто з глядачів знає, оскільки держава не спроможна сплачувати так звані постановчі гроші, тобто на декорації, такі інші, такі інші. Оці гроші, за винятком податків, і є те, на що театр заробив, зробив виставу, заробив, зробив виставу. Показник глядачів, не кількості грошей, а показник глядачів. Це перше. По-друге, те, що ти кажеш, знову ж таки повторюсь, що на що. А для цього треба зробити аналіз, а його ніхто не робить. Знову ж таки, я повторюсь. Якщо я прийшов до терапевта, він мені на УЗІ, на те, на те, на те, тому що ви знаєте, болить отут, а кажуть, а це нирка виявляється у вас. Да? Для того має бути професіонал, який на початку і в законі про конкурс на художнього керівника театру говориться, що він має спочатку виклати аналіз. Там додається для тих, хто йде на конкурс, колега знає, якщо ти бажаєш, тобі театр має надати фінансові документи, показники за минулу каденцію. Щоб ти, ага, подивився, якщо ти розбираєшся, ти, це для пересічного глядача, ой. Темний ліс потьомки, да? А для мене я подивлюся, ага, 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 зрозуміло, що вийде. Аналіз. Ну, перше, я вам скажу, що я скільки можу, буваю в цьому театрі, в залі немає молоді. Немає молоді. Там, на якихось фестивальних виставах, чи якихось акціях, коли, ну, вибачте, будемо чесно казати, в школі сказали, прийдіть, і вони прийшли, таке інше. А тому, що немає вистави, яка би зацікавила. А щоб зрозуміти, яка зацікавила, а яку ви роботу проводите? Я не скажу, що я там надзвичайний. Ну, як міг, я в своєму театрі і в державному, і в недержавному. Анкетування, аналізування, виїзд, творчі зустрічі. Це перше. Це не складно. Взяли два актори, зіграли сценку, студенти, розкажіть, а що ви хотіли би побачити? А що ви дивитесь в кіно? А що ви знаєте про інші театри? Так, аналіз зробити. Бо я тут не можу сказати абсолютно чітко. Ну, знаєте, як от я ходжу вулицями, це не Маріуполь. Чому? Я знаю, чому вже. За півроку я вже знаю, чому. Тому і кожен театр, він ментально прив'язаний до свого місця. Є загальноукраїнські, загальноєвропейські речі. Да? Ну, а знову ж таки, якщо у вас температура, треба перше парацетамол, потім треба до лікаря. Да? Яка? Правильно. Зважений баланс класики і так званої сучасної драми. Чому? Цей термін contemporary art, да, який прикладається сучасне мистецтво, насправді йому там не так багато років, 60-х років, колись не знали, що таке сучасне. Так оця тітка, яка написала, вигадала цей термін, вона написала книжку, яка починається з такого речення. Немає нічого більш минаючого, ніж сучасність. Да. Ну, це правда, так звано тому, що сучасне. Коли кажуть люди, і це я чув, від цього претендента, який став потім директором Яцюрця на конкурсі, я жахаюсь, коли кажуть, європейський театр, сучасний, це кодування пустоти. Це якщо ти спеціаліст, я буду говорити, європейське телебачення. Це нічого, так? Це нічого. Що, це от екран чи що? Ні. Це, напевно, контент, да? Щось інше. Бо людина, яка знає це, цьому знає, що німецький театр і фінський, це такий різний, як Чобіт і Кавун. От. Тому зважений баланс цих всіх речей. Тим більше, що тут та зараз не початий край роботи. Бо балансу немає геть. От, оте поставили, оте поставили, оте поставили. Ні, я хочу сказати, не тому, що там Женя Курман мій знайомий був і сокурсник. На початку щось йому вдалося. Щось він кудись пішов. А потім це... Я вважаю, я приїжджав, я був цей театр провів один із перших за конкурсною системою на цей конкурс. Я був в складі журі. І потім ми, значить, коли вже всю цю процедуру триденну закінчили, переформатували щось там, ну і що, і просто сиділи, потім розмовляли. Я скажу, Женя, це ганьба. Ну, знаєш, у всіх ганьба. Ну, так, да, ну, всюди треба це робити. По штатним одиницям, по освіті, по цей, по цей, по цей, по цей, по цей, по цей.
Ну, дивіться, ідеального світу все, Сереж, я зараз тут, я ідеального, звичайно, нічого не буває, але Євгена Васильовича я дуже поважаю, я, і мені все, ну, дещо, я так навіть можу сказати, що дещо я не зрозумів, але це я не зрозумів, а люди там не зрозуміли щось інше. Але концепт головування якийсь, як він керівник. І не тільки Курман, а й Єфімов, вони якось дуетом так працювали. От я відчував, що театр в надійних руках, театр під керівництвом, все в порядочку, так, начебто. Ну, так, таке. Я от хотів... Да, я тобі скажу. Я відносно, ну, взагалі, у той притомності, про яку ви казали, да, у нас іноді здається, що є якась прірва між митцями і реальністю. Вони якісь такі речі говорять, ну, які повністю розходяться з реальністю. Це по-перше. По-друге, по Курману... Знаєте, коли я побачив його хазяїн, я зрозумів, що це, ну, режисер. Отак, от там я не буду з великої літ, режисер. Він реально режисер, і насправді після нього там людей, яких можна було назвати цим словом, було досить мало насправді. Це по-перше. Ну, по-друге, мабуть. Ну, відносно того, що питання, яке ти задавав, що дійсно, репертуар повинен бути різний, потрібні різні жанри, потрібні різні стилі, потрібна якісна драматургія. Ну, тому що у нас різний глядач, і він приходить за різною емоцією. Але головне, щоб ця емоція була, щоб це було якісно. Коли у нас немає якості, то неважливо, в якому це жанрі і в якому це стилі зроблено все. Дивись, ти ж багато з ким спілкуєшся. Але при цьому всьому, от приклад той, який ви навели, що ота прийшла музична казка, про яку ви згадували, то є приклад того, що в Києві її не поставили. Ця людина прийшла в київський театр, в театрі ознайомилися, сказали, ні, ми це ставити не будемо. І саме по причині не просто там якості, наприклад, а при тому, що у театру є оця ще національна творча функція, і там вона відсутня просто-напросто. Коли ми приходимо з якимись меседжами держави, яка раніше була, або яка поряд з нами є, то якої б якості це не був продукт, він нам не потрібний, тому що він не відповідає цій задачі національній просто-напросто. Вибач. Я думав, да, що під фінал ми вийдемо на якісь інші там з вами меседжі. Я розумію, що дуже складна буде задача і перед тими людьми, які зважаться щось почати робити з цим театром, і перед тими, які будуть в тому числі проводити конкурси, думати над тим, що і як буде. Але я, ну, сьогодні знав одну новину, якою, вірніше, вашу реакцію, на яку я хотів би завершити цю програму. Львівська диригентка буде в, здається, в Дрездені. В Дрездені буде диригувати і ставити Чайковського. І там буде багато, в тому числі, акторів, співаків буде українських. І Велика Буча піднімається з точки зору патріотизму і так далі. І там, ну, прям, я думаю, що сьогодні до вечора, а завтра, ну, за вихідні, вона прям розбурхається. Чайковський теж не може бути. Ну, що для нас є, де ми, от, бо мене теж це здивувало. Особливо, що вона львів'янка взагалі. Вона не бачить в цьому ніякої проблеми. Ви бачите в цьому проблему якусь? Лікувати цей театр потрібно з розумної, розумової драматургії. Вона начебто там присутня, але там немає Жана Поля Сартра, там немає Франка, там немає Кам'ю, там немає Стрінберга. Ну, це величезний жанр. Тобто це в будь-якому випадку ми беремо якусь навіть європейську або сучасну українську, і вона у нас скочується на піврозваги. На піврозваги. Я не проти розваг, хай вони якісні будуть. Я не розумію жанра оперети, але якщо виходить хлопці з голубими очима 2 метри зріст, і однаково це, значить, ножкою во фраках, це надзвичайно. Да? А з приводу провокації, які ви тут зараз нахрін нам починаєте, значить, я так скажу, не з приводу Чайковського, я скажу про Фаріон. За суттю вона права. По формі – ні.
Ну, така чітка. Ну, от я, наприклад, да, ну, що, ну, так, вона, то одне, то друге, тут тепер, значить, ну, як інтернет викиде, тут Христина Соловій з цією самою, щось вона тим, значить, Єфросініною щось натикала там, таке інше, да? Ну, треба відділяти розумне від емоцій. Я розумію. Страшна навала. Я там майже 17 місяців був, так? Я бачив це на очі. І Маріуполь розстріляли таке. Людей отут от кипить. Поглибили. Люди загинули свої, рідні і таке інше. Але давайте так. А нам було цікава сирійська війна? А нам було цікаво, ні, радянських Союз, коли в Афганській, а вона ж продовжувала, вона тривала, поки американці не пішли. Ні. А нам цікаво було Балкани? Ні. В світі весь час іде якась війна, яка нас, я маю на увазі людину. От хвильового я ставлю, називається я. Я всім поясню, чому я? Тому що це ти, це він, це я. Я! Це я відповідаю за це. Ну і тут, розумієте, я можу згадати лише, що в Германії при Адольфі Івановичі палили славянські книги, а перші два роки війни при Сталіні забороняли німецьку літературу і таке інше. Але потім зрозумів, що потрібні перекладачі, і німецька мова пішла. Тому пішов і Гьоте, і Шиллер, і таке інше. Я не думаю, що Чехов в чомусь винний, що виник Путін. Я не думаю. Зараз є, ну, отаке, Достоєвський, він, апологет, там, зла, Раскольникова і таке інше. Ну, тоді і Сартру можна це приписати. І таке інше. Це більш серйозні розмови, які не можна отак егегей. Чим відрізняється ідеологія, і це чудова річ, ідеологія, яка, знову ж таки, як колега каже, наше національне ідеологія – це філософія цього нації. І мистецтво має це пропагувати. Да? Це той, я називаю, омофор, як священник, який тягар несе метець на собі. Будь-що, да? Як Франко казав, лупати цю скелю. Да? І це потрібно, безумовно. Але є загальносвітові, загальноєвропейські і інші цінності. І пройде час… І те, що не потрібно, воно... Я абсолютно згодний, коли тільки не треба мішати зелену фарбу до червоної і думати, що з цього вийде синє. Ну, правильно прибрали назву Чайковського з консерваторії Київської. Я завжди питав, чого він в Києві не був, нічого такого не писав і таке інше. Щось він про Україну погане, чи мав на увазі, чи говорив, чи писав, чи що. Розбирайтесь, давайте це нормально вводити, а не кричати. Ну, тоді треба що? По всіх театрах пройтися, виходить, і сказати, оцього не можна, оцього не можна. Вам не здається, що ми впадаємо в тоталітарний устрій держави? Коли одна людина, чи дві, чи три, чи навіть НАТО. Знаєте, коли, вибачте, я довго говорю, коли мені кажуть, а знаєте, Антонів каже, а от людям це подобається. Я відповідаю, не моя фраза, навіть мільйон мух не заставить мене думати, що гімно це смачно. Люди помиляються, а у нас є таке, знаєте, інтернет-спільнота. Хто це? Це люди. Ну, я ж до чого задав, да. Я просто трошки неправильно, можливо, сформулював, тому що буквально там, ще вчора-позавчора, на таких же сторінках ті ж люди писали, не забувайте, хто українці. І там в переліку цих українців пишуть Чайковського, бо його дід з прізвищем Чайка, бо він там отут-отут у нас народився, а потім його предки змінили фамілію. Тобто прізвище. Отут ми, значить, він українець, а отут ми накинулися на людину, яка хоче там... просто поставити, бо вона на роботі, власне, і вона на роботі в Європі, де зовсім, як ви кажете, по-іншому до цього ставляться. Ну, вибачте, Сергій, коротеньку ремарку, от я всім наводжу, коли мова має значення, мене часто питають, от, мова має значення, що таке переклад, не переклад, це, є твори, де от, ніхто не замислився, чому за двома зайцями ніде не ставлять, ніде в світі. А тому, що цей конфлікт, а він мовний, бо всі персонажі, у нас один чудик казав, за двома зайцями пісня з Сужиком. Та ти що? Всі персонажі, окрім Проні і Галахвасто, розмовляють тогочасну українською мовою подолу. А вони оцей чудернацький, значить, модні. Тобто є меседжі, які є внутрішні,
А є меседжі, які ми зовнішніми робимо. І тому, що коли... Так само була історія про Булгакова. Ще про когось. Я завжди кажу, а Чехов в анкеті МХАТа написав, я малорос. Ну, це так українця тоді називали і так далі. А що ми будемо робити з Харпенко, Карамчев, бо в них в назвах часто жан стоїть малоросійська оперетта. Будемо кричати, що вони запроданці. Такий час. Тоді українці, не те, що це було заборонено, просто дивно, хто такі українці. А стосовно того, що, так, ви знаєте, треба вивчати свої, у нас Інститут національної пам'яті, таке інше. Це природньо, це не тому, знаєте, як русські сказали, що в єгипетських пірамідах знайшли вишиту косоворотку. Там щось схоже, орнамент, ну, бо орнаменти схожі. Але те, що українці продавні деревляні, це виток всього слов'янства майже, да? Східного слов'янства. Це правда. Тому я думаю, що будь-який росіянин в своїх корнях, якщо він не з Балкан і не з Скандинавії, то він має виток український. Серйозно. Вибачаюсь. І що нам робити з тим, що... Вас дуже цікаво слухати. Вибачте. Я продовжу думку про те, що якщо у нас Чехова в світі ставлять другим після Шекспіра, то що робити українському театру? Ну, в нас з'являються чудові переклади Чехова. У нас є чудові переклади Шекспіра. І ми можемо ставити ці речі, мені здається. Але тут ситуація в іншому. Ми ж повертаємося до нашого театру. Зараз театр, бренд першого українського театру і театру Корифеїв зазнав таких репутаційних втрат, що нам не потрібні скандали. Дивіться, ми, у нас, ти згадував той час Єфімова, там була тиша насправді. І ми тоді, і я в тому числі, я казав, що це не дуже добре тиша. Але зараз у нас не тиша, ми починаємо не з нуля, а з глибокого мінусу за цей час. І тому це питання, воно точно у нас не на часі. Нам потрібно робити зовсім інші речі і це питання просто не піднімати. Ну, насправді, потрібно почати планово робити свою роботу. Ось чим потрібно займатися. Без інколи потрібні скандали і театру теж. Але не в нашому випадку. Це абсолютно в нашому випадку, мені здається, достатньо. Все, достатньо. Це потрібно цим закінчувати. Потрібно переходити до планової роботи. Звичайно, ні, я просто не приклад, бо запитання таке було. Звичайно, є, я знову ж таки повторюся, є величезний шар з драматургії от такої. Які спокійно, які є ліками від цього. Для цього театру в тому числі. Я абсолютно згодний з колегою, кричать, що ми театр корифеїв. Ну, кричи, на сході кажуть, кричи халва, солодше в роті й не стане. Я в цілому по Україні скажу, коли людина, яка отримана останню Нобелівську премію по драматургії, у нас взагалі не ставиться в Україні, у нас простір взагалі величезний для драматургії, для постановок і так далі. Ну, є що. Тим більше у нас є якісна українська драматургія зараз з'являється. Сучасна. Ну, хотілося б. Давайте на цій ноті якось будемо завершувати. Я вам дякую за цю розмову. На позитивній ноті. На позитивній ноті. Я б ще від себе хотів би сказати, що насправді, можливо, і ситуація, яка склалася навколо нас, і сьогоднішній там нічний, вранішній знову обстріл країни, все це вносить таку якусь особливу атмосферу. От я не можу в собі знайти бажання. Я проходжу мимо афіші, дивлюся, бачу, що там є якісь спектаклі, які я не бачив. Але я не можу собі знайти бажання і себе мотивувати сходи в театр. Що я там? Я думаю, мені дуже хотілося б, щоб ми якимось чином оце все перебороли, щоб там або з'явився такий репертуар, який підходить під оцей настрій. Розумієте, під мій оцей настрій воно має підходити. Щоб з'явились люди, які це відчують і скажуть, от прийди, або тобі стане легше, або ти відволічишся, або навпаки, ми тобі покажемо, не відволікайся, ми тобі зробимо акцент на це. Ну так же чи ні? Давай більше позитива все-таки. Давай, тут, ну що, тут не так багато позитив. Позитива. Дивись, що для мене позитив? Позитив для мене кейс останнього Вані Уривського із «Конотопською відьмою». Я тобі наведу приклад. Коли вони об'являють акцію, збирають кошти для ВСУ, ставлять 5 тисяч гривень і за 15 хвилин всі квиточки продають. От для мене це позитив, наприклад. Позитив, коли
там Рівненський театр в середу буде в Києві, і там теж моментально були продані всі квиточки на зернесховище, яке вони привозять. Оце позитив. Люди хочуть якісного театру, хочуть ходити в театр, і запит на це є. І тоді з'являються, коли є якісний продукт, тоді з'являються кошти, тоді з'являється все навколо театру. Коли цього немає, ну, на жаль, потрібно, щоб воно було. Я теж на позитиві швидесенько, да? Перше, я не сказав, а моя мама, царство їй небесне, казала, що в мистецтві потрібно дві речі, щоб щось зробити. Гарний смак і велике бажання. А все решта додасте. Тому, коли кажуть, у мене не вийшло, я кажу, або ти не хотів, або в тебе поганий смак. Перше можна зробити, друге – ні. Воно народжується від Бога. І це треба дивити. І по-друге, що колега правильно сказав, у мене така коротенька притча про це є, тому що, от, знову ж таки, а розважати чи думати, чи це. Знаєте, прививка – це щеплення. Що це таке? Це маленький шматочок хвороби. Тому я вважаю, і це не я придумав, це вигадка після Другої світової, чому екзистенціалізм народився саме там. От так, от тільки так, клін клінам вишибають. Будемо розважати, дорозважаємося, 30 років розважали. І в мене проста притча є, бо я там, де я працював в Маріуполі, теж прийшов нормальна людина, голова військової ОДА, Павло Іванович Жебрівський, слава Богу, що ми з ним дружимо і дружимо. От він сказав, ну розкажи мені. Ти ж умний. От, я сказав, от, Павло Іванович, ви людина обмежена, ну, інвалід. І зв'язок з зовнішнім світом один, я. І ви мені дали 100 гривень, сказали, іди мені купи, треба ж їсти щось. А я, ну, така людина, не знаю, ледача чи яка, пішов, я вам лантух картоплі купив. І олію. І от ви її смажите, а більше всього, ні до кого ви звернутися не можете. Ви її смажите, варите, крахмал, крахмал, крахмал. Доходить до того, що ви одного разу вам дадуть сир, а ви, у вас просто організм його не сприйме, бо він вже адаптувався до цього. Да? А чому? Тому що на 100 гривень я мав купити одну рибинку, трошки сиру, трошки молока, трошки цей. Люди хочуть їсти нормальну їжу. Вони приходять в театр, а там картопля. І вони звикають. І така сама ситуація з різними смаками. Якщо ти знаєш про мої мандри, то там десь в Південній Азії там інші зовсім смаки. Люди привикли до цього смаку, і він нам не підходить. І там десь в іншому місці не розуміють наш борщ, наприклад, да? А ми його любимо. То потрібно, щоб просто була страва, яку ми любимо, яка нам до смаку. Оце саме головне. Побажаємо нам, щоб найшвидше у нас оці репутаційні там якось зникли речі, щоб у нас знову був театр, яким ми пишалися, обговорювали якісь там, ой, блін, там класно, щоб ми суто про творчість говорили, не про заполітизованість, конкурси і так далі. Нехай воно живе своїм життям. Мистецтво має жити своїм життям, люди мистецтва мають мати таку можливість. Я вам бажаю вільним життям. Я вам бажаю цієї можливості, тим більше, що у вас скоро прем'єра вашого театру в Києві, в центрі Леся Курбаса. Я бажаю, щоб глядача було багато, щоб глядач був вдячним, щоб вам все вдалося. Сергій Васильович, я бажаю, щоб в твоїй діяльності все ж тобі теж вдавалося. Дякую. І якщо у нас будуть все ж таки якісь відкриті, хороші, класні конкурси, отут щось буде відбуватися, якісь зміни, я бажаю, щоб ви брали в них участь. І, ну, може тому, що у нас, знаєте, як у вас, свій до свого по своє, щоб свої знайомі люди десь щось там робили добре. Я вам дякую за цю бесіду. «Мурований лів» називається ця програма. Чекаю ваших відгуків. До зустрічі.